як лишень не називають Андрія Сагайдаковського, і маргіналом від живопису, і відлюдником, і навіть видатним аутсайдером сучасного мистецтва. А все від безсилля зрозуміти, як це так, він не має агента-менеджера, не піариться у соцмережах, не торгує виробами на узвозах, не прагне нагород, а отримує, не розсилає резюме організаторам, а його запрошують на виставки. Він навіть міфи й легенди про себе не розповсюджує. Наприклад, від чого пішли чутки, що Сагайдаковський – відлюдник? А від того, що він нікого не шиє у дурні, половину роботи не показує. Якщо я працюю в майстерні, то я нікого не хочу бачити. Могу просто послати, якщо хтось не вовремя зайде. Сусіди і знайомі називають пана Андрія дідо. Ну, дідо. Це не дуже ум. Та, як на мене, це прізвисько корениться у слові «дитина». У художника Сагайдаковського достатньо симптомів, аби поставити діагноз «дитинство». Перший уже розглянули своїх робіт, він як малеча робить секретики, доки вони не готові. А готовність визначає інтуїтивно. Вже більше не хочеться на ній нічого пачкати. Не хочеться пачкати, вже все, все відпачкано. Все. Відпачкано? Да. А чому відпачкано? Ну а що, то не пачкатняти? Діти за славою не женуться, вони прагнуть розуміння. На малюнках рідко ім'я автора, зате чи не завжди написано, що зображено. Так і в пана Андрія для цікавих і недолугих дорослих підписано «Ось портрет людини». Оце пейзаж «Завтра будемо щасливі». Ось торс. А це ноги в річці. А вже ж, це деталі внутрішнього інтер'єру художника. А глядач у чужих нутрощах розбиратися не зобов'язаний. Пан Андрій нічого не ускладнює в своїх інтер'єрах, але якщо комусь щось і не зрозуміло, то завжди прикладається інструкція. Наприклад, не варто запитувати, про що ця картина. Тут все написано: у вузькій спідниці важко стати на стілець, стіл, сісти в тролейбус, трамвай, залізти на підвіконник, дерево, лавку, на драбину тощо. Ну, така жіночка, що хоче на бенкетку встати у вузькій спідниці. Встане коли-небудь? Ну, от. Так, ну, а ви спробуйте, візьміть в свій і в ту. Я пробувала. Ну і що, встали? Репнула. Ну, от і ну, все. Ну, і можливо, і вона репнула. А ще Андрій Сагайдаковський по-дитячому складає ціну речам. Малим байдужа різниця між діамантом і скельцем, бо ж вони однаково блищать. Для нашого художника цінність старої речі лише у тому, що в його руках з неї народиться нова. Один прийшов, там якийсь був полтавський килимок, що з якогось там чуть не 19 століття. Боже, він чуть мене не забив, як я почав його пачкати. Як він же відслужив своє, він же смерть йому прийшла. Ну, я трошки реанімую їх. Ви має друге життя. Друге життя. Так. Ні, і мені цікавіше, на якомусь старому мені цікавіше, ніж на новому робити. Як подарували на день народження спеціально новий килимок, то я палив його спеціально, щоб трошки його щоб оживити. Малювати, вибачте, пачкати на килимках Сагайдаковський почав більше 10 років тому. Мистецтвознавці побачили в тому дороговказ до нового тренду. Насправді ж, усе просто. Полотна не було. Свій час не було на чому пачкати, а хотілося пачкати. Ну, мав шмату натягнув, і нічого. І знов, як дитина, він бачить у речі не готову функцію, а можливу потенцію. А відтак витискає з неї більше, ніж вона віддає звичайним споживачам. Багато хто думає, що наш світ плаский та одноманітний, бо так спокійніше. З Андрієм Сагайдаковським цей номер не пройде. Він настійливо радить нам заглядати за шпальти життя. Там багато цікавого. Як дитина, він багато сміється і зберігає звичку запитувати. У свої 50 з хвостиком Сагайдаковський не поступиться цікавому 5-річному чомусику. В його інтер'єрі знак запитання обов'язковіший за телевізор. Якби я знав відповідь, я би знак оклику поставив. Завжди, якщо людина не ставить собі знаків запитання, це є вже все, смерть. А поки людина ще ставить знаки запитання, значить це є ще життя. І старається знайти відповідь, і ніколи не знайде, напевно. Правда. Так.
Вогню і воді внутрішня дитина Сагайдаковського легко дає раду, а мідні труби на своєму шляху просто не помічає. А що таке мідні труби? Амбіції мої? Слава. Є юрунда. Андрій Сагайдаковський так і живе сьогодні. Іноді згадує про вчора, бо там були вчителі, в яких узяв багацько. А про завтра хай думають класифікатори або галеристи. В них своя доросла справа. Повірте, це є кладезь. Андрія будуть вивчати наступні 100-200 років.